Ця жахлива історія почалася 31 грудня 2021 року у Арцизі. Людмила йшла додому святкувати Новий рік із родиною, але коли переходила через дорогу, її збила машина. Жінка отримала численні переломи, але найжахливіше – важку черепно-мозкову травму, через яку їй надали статус інваліда першої групи. Лікарі кажуть, що вірогідніше за все потерпіла матиме постійне запаморочення свідомості. Водієм автівки виявився місцевий житель Микола Вічев. Він спочатку втік з місця ДТП, але потім вирішив повернутися. Свідки кажуть, що Вічев виглядав неадекватно, але алкоголом від нього не пахло. Коли я приїхав на місце происшествия, побачив Николая, утверждать не буду, я не експерт, но видя его глаза, у него очень сильно были расширены зрачки, на что он сильно его трусило. У меня подозрение, то, что он был в наркотическом опьянении. Експертиза не виявила алкогольних чи наркотичних речовин в крові чоловіка. Проте родина постраждалої піддає сумніву її результати, адже зіштовхнулася із цілою низкою інших дивних речей у цьому провадженні. Наприклад, справу вже півтора роки не можуть передати до суду через формальні причини. До Болградської окружної прокуратури скерований проєкт підозри відносно громадянина Вічева. Однак останнє з невідомих причин не погоджується процесуальним керівником. Незважаючи на те, що в справі зібрано достатньо доказів вини вказаного громадянина, у зв'язку з чим складається враження в зацікавленості та навмисному гальмуванні вказаної справи зі сторони прокуратури. Варто відзначити, Микола Вічев 10 років тому вже вбив жінку на дорозі, однак зміг домовитися з родиною загиблої про мирову угоду, тому отримав лише умовний термін. Також зараз на нього відкрито кримінальну справу за трьома статтями через те, що Вічев на території Саратської громади влаштував стрілянину. Зараз йому грозить від 3 до 8, але если соединят, у него также есть дело открытое, уголовное, в Саратском суде. То есть он привлекался лет 5 назад, у него огнестрел, разбой. Нашій команді не вдалося зв'язатися із громадянином Вічевим. Проте, якщо Микола готовий прокоментувати ситуацію, то наша телекомпанія відкрита до діалогу. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій у цьому резонансному провадженні.